Сьогодні шанувальникам футболу був зроблений справжній подарунок на Майдані. На великому телевізійному екрані всі шанувальники футболу мали можливість і зараз мають можливість спостерігатися за прекрасною грою, за двобоєм Шахтаря та Манчестера Юнайтед. На цю хвилину рахунок 0-0. На щастя, ми щиро бажаємо нашим командам, нашій команді перемоги. Ну і зараз маємо можливість прямо з Майдану Незалежності в прямому включенні дізнатися від нашого кореспондента Наталі Нагорної, які емоції зараз вирують на Майдані, і чи змогли футбольні пристрасті хоча б частково замінити політичні пристрасті? Наталю? Добрий вечір. Ви знаєте, Майдану Незалежності не вперше бути футбольною фан-зоною. Півтора роки тому тут теж збиралися люди, які дуже люблять футбол і теж вболювали за Україну. Насправді, так, саме в цей момент футбольні емоції трохи пересилюють, можливо, політичні. Хоча кожна людина, з якою ми тут спілкувалися, всі говорили про те, що футбол ні в якому разі не примусив би їх піти з Майдану додому. Кажуть, що дивляться футбол гарним гуртом, гарною компанією. Окремо хочеться сказати про те, що про коментаторів, тому що тут йдуть свої коментарі цього футболу. Звичайно, це найдемократичніші коментарі, які я коли-небудь чула з великого екрану. Тому що тут суддів лають, якими словами хочуть, коли вони грають не на користь, коли вони судять не на користь України. Також дозволяють собі називати футболістів команди Манчестер Юнайтед червонопузом. Говорять про те, що манчестерців називають червоними дияволами, але перемогти має саме Україна, тому що з Україною Бог. І, звичайно, пообіцяли, що коли-небудь у Євросоюзі, коли ж Україна буде в Євросоюзі, то тоді будуть сидіти і розповідати саме про цю перемогу своїм онукам. І, звичайно, заспівати гімн України, якщо все-таки переможе українська команда. Також хочу розказати про інші види саме майданівського спорту, які тут процвітають. По-перше, звичайно, на Майдані теж був футбол, але сьогодні асфальт дуже сильно замерз, температура -8, і люди зробили щось схоже на кюрлінг, вони вичищають лід. Тут справжня збірна України з танців, при цьому є ще такий, поблизу КМДА, поблизу мерії залили ковзанку, що, правда, нею ще не користуються. І, звичайно, є така акція, майже теж як спорт, обійми міліціонера, цим займаються переважно дівчата. І хіба нам потрібна революція для того, щоб по-доброму обійняти один одного і для того, аби перемагати. Неважливо, в футболі чи в політиці. Олю, Олеже. Дякуємо. Дякуємо. Наталя Нагорна перебуває в центрі Києва. Вона встигла подивитися, що відбувається і на Майдані, і на футбольному полі.